Херсонець Андрій Лишинський народився без рук, але це не завадило йому стати відомим художником. Зараз хлопцеві 23, з них більше 7 років він малює. Про нього давно знають не лише у Херсоні, а й навіть на просторах США. Коли мені було 9 років, я дід по, ну, на дітському домі возили в музей художественний в Херсоні. От я там побачив всі картини. От картини були дуже красиві. Клата, все художника. Мне решил, я решил попробовать. Но сначала я не пробовал. Я подумал только, пробовать мне или нет. Через некоторое время я увидел человека в детском доме, когда мне было 13 лет. Вот, я видел, как он там рисовал губами. А я хотел попробовать, может ли у меня получится. Вот. Но нет, сначала не получилось. У колекції Андрія близько 300 картин. Лише з початку цього року він написав їх близько 40. Спеціально для продажу, щоб зібрати гроші. У Андрія є мрія – заробити гроші і купити собі власне житло, де він міг би творити свої шедеври. Адже сьогодні він проживає у Каховському геріатричному пансіонаті. Почав писати картини, ще будучи дитиною, у Олешківському дитячому будинку-інтернаті. Наразі його колекція складається сотні картин різних жанрів та видів. Малює Андрій, аби здійснити давню мрію – купити графічний планшет. Я більше люблю рисувати пейзажі, дома, танпати, натюрморти. Ну, буває, що з голови приходить, буває, що десь побачив щось і почав рисувати. Це вже не перша виставка Андрія. Рік тому хлопець зібрав невелику суму з мистецького аукціону, де відомі художники пожертвували свої роботи на його користь, щоб придбати творче приладдя для хлопця. Весь цей час Андрій навчався ремеслу та наполегливо малював, щоб виправдати довіру всіх, хто його підтримував і продовжує це робити. Так сталося, що в пансіонаті його не відпускають самостійно, тільки з розрішенням з ким-небудь, чью-нибудь опеку, поэтому он выходит очень редко. А творческий человек, я так понимаю, требует больше свободы. Ему хочется видеть пейзажи, ему хочется прогуливаться, ему очень хочется общаться с людьми. И поскольку он этого не имеет, он жаждет того, чтобы хотя бы иногда люди могли брать его к себе в гости. Хотя бы иногда он мог иметь человеческое общение вне пансионата. И поки ми їхали сюди, він мені всю дорогу розказував про те, як же йому це важливо. Підтримати юного художника прийшли і його друзі. Віктор зростав із Андрієм у дитячому будинку. Ще тоді він був захоплений талантом та силою волі свого товариша. Андрія я знаю ще, можна сказати, з дитинства, тому що я був в старшій групі, а він в молодшій групі. І знаю його як дитину, яка дійсно намагалася свою енергію діти в правильне русло. І добре, що педагоги намагалися направити цю енергію в потрібне русло, тобто в творчість. Самі музейні працівники не лише допомогли організувати виставку, вони також придбали дві картини Андрія. Ми першими купуємо по 300 гривень дві роботи. Андрюше, можна? Це не музейні гроші. Музейщики зібрались, але роботи пійдуть в фонди. Андрюше, музейні фонди. Ми передадимо фонди на хранення. Аби придбати картини, намальовані без рук, херсонці ставали у черги. Багато замовлень на картини Андрія надійшло із інтернету. Для всіх присутніх художник влаштував своєрідний перформанс, намалював ще одну картину прямо під час благодійного аукціону. Усі зібрані кошти підуть на комп'ютерне приладдя та навчання талановитого юнака з інвалідністю. Придбання спеціального обладнання дасть можливість Андрію створювати авторський IT-продукт та зробити важливий крок у кар'єрному розвитку.